пише? Ренген. Що таке ренген? От, ну, от асоціація яка? Що таке ренген? Це бачити те, це що приховано за чимось. Бачити все. Значить, виходить, був малюнок, і деякі дані були, дитина повинна якнайбільше взяти з цього малюнка інформації і знайти те, що там було позначено за X. Виходить, що до математики я ось такі кишеньки зробила, і це були мої перші. Далі, кишеньки на п'ятому, для п'ятого класу. There's no use in looking back. Gotta laugh or gotta live. Cause I'm so over the past. And I'm living it fast. Underneath the scroll blinds. Назвав Коперником геометрії. Навчався в Казанському університеті на природничому науковому відділенні. Лекції з математики він слухав у професора Мартіна Бартельса. Чи побороли участь у власному бою на 38-му олімпіаді Тоша Годила в 548-му році нашої ери. Він був чемпіоном з цього виду спорту і отримав цей титул на кількох олімпіадах. А чи знаєте перший знаменитий Фалес Мілецький, який першим познайомив греків з геометрією, був великим уболівальником і помер на трибуні Олімпійського стадіону, граючи за колишнім боєм. Єда ледве не відправили на вагнище за те, що йому вдалося розшифрувати таємне листування іспанського уряду з командуванням своїх військ. Іспанські інквізитори вважали, що розкриття їхнього шифру для людського розуму неможливе. А це означало, що Єді допомагав сам сатана. Добре вам, що Лев Миколаївич Толстой автор роману «Війна і мир» був також автором підручника з математики. Він написав підручники для початкової школи, зокрема і підручники. Значить, у нас є команда «Квадрат» і команда «Роб», так? По одному чоловіку до дошки і одною двома руками одночасно малюємо. Значить, одночасно малюємо коло і квадрат. Так, прошу, по одному із команди. Так, одночасно беремо. Так, і одночасно ти малюєш коло і квадрат. І ти посередки бери дві білі крайні. Ого. Так. Юля, не думає погано, Сприймає. Добре. Так, сідайте, вкладіть крейду. Значить, як ми оцінюємо? Юлі край. Так, давайте ще по одному учаснику. Почали. Коло і квадрат одночасно. Сідайте. Так, наступний йде до дошки одночасно. Малюємо дев'ятку і шестірку. Дівчатка. Так, одночасно, шестірку. Одночасно дев'ятку і шестірку. Одночасно. Так, добре, ну так, я трошки краще. Так, добре. Так, почали. Так, добре, ну я думаю, що ці ще. Давайте ще одночасно трикутики коло. Трикутики коло.
Попробуй. Увага, ну тебе почали. Так, давайте попробуємо. Ще раз попробуємо. Одночасно два рука. Так, почали. Одночасно двома руками. Так, ну, Діана, краще буде трошки підписати. Дайте мені відповідь. Основні міри кутів. Так. Швиденько. Є відповідь? Чекай. Хтось один пише з команди. Так, прошу. Так, є відповідь? Так, тут є відповідь. Тут є відповідь, прошу. Так. Може, ми заглузнули. Команда градуси і минути. Ви радіали і градуси, правильно? Минути написано. Ну так є, градуси і минути, секунди, але радіальна і градуси правильніше. Значить, один радіан градуса. Таке, в чому дарує один радіан градуса? Flying higher than the stars, we'll be dancing till the dawn. The night is young, so are we. So close your eyes and say